Тема тижня, напевно, це дрони, які літають над Москвою, і ті, що літають над нашою столицею. Давайте по порядку розбирати. Україна заявила, що немає відношення до тих дронів, що літали над Москвою, над сенатською цією куполом взірвався. Один з них, інший, уламки впали над Кремлем. Пане Михайле, що відомо вам зараз на цю мить? Давайте шукати, кому це вигідно і хто міг це зробити. На цю мить очевидно вже, абсолютно очевидно, що це банальне інсценування російської сторони для певних своїх цілей. Ми про них трошки нижче поговоримо, але це має вигляд наступний. Давайте, дивіться. 2:37 ночі, ну, 2:37 ночі, атакують дрони. Там на цю атаку сфокусовані і дуже гарну картинку, відеокартинку роблять всі камери, які належать ФСО з різних боків, ну, тобто різні відео. Ми бачимо там людей, які безпосередньо приймають участь у цьому інсценуванні. Потім ми маємо з вами 12-годинне мовчання, взагалі мовчання. До цього було б бажано зрозуміти, що це ж центр Москви, там багато, там Манежна площа, Болотна площа, я нагадаю, да, там багато готелів, там багато людей, навіть в третій ночі, які все це фіксують, ну могли б фіксувати з точки зору відео-аудіо-візуалізації і так далі. Всього цього немає, 12 годин. За ці 12 годин ми бачимо спробу начебто зловити велику банду диверсантів українських у Криму, проговорити прізвище вперше, прізвище пана Машовця, замголови Офісу Президента. Ну, тобто показати, дивіться, там з тероризмом займаються в Офісі Президента. Після цього, через 12 годин, до речі, я ще такі маленькі деталі, ну, щоб було зрозуміло, буквально за 3 години до того, як буде оприлюднене це відео, да, ну, з різних ракурсів, а воно було автоматично оприлюднене на десятках різних платформ, і дуже якісне відео. Ну, тобто таке, щоб чітко було зрозуміло, тому що дрон маленький, але оцей в спалах, да, такий дуже-дуже великий, він говорить про те, що було якраз треба було показати саме цей спалах, да? Ну, тобто не якесь руйнування, тому що якщо б ви використовували безпілотник для того, щоб щось там вразити, да? Ну, тобто знищити, ви певно не за ефектом зовнішнім, який красиво буде виглядати на відео, планували. Я нагадаю, що за 3 години до того, як було оприлюднене відео, пан Мішустін приїхав чомусь на виставку «Утят» на хвилиночку. Тобто не було панічних настроїв, що Кремль атакують, що якісь, знову ж таки, треба екстраординарні заходи вживати і так далі. Далі, дивіться далі, оприлюднили, поговорили. Після цього ми не бачимо екстреного зібрання Радбезу. Ми не бачимо кадрових змін і ротації з точки зору тих керівників, які відповідали за повітряний простір. Ми не бачимо коментарів щодо того, що хтось винний в тому, що в центр Москви прилетіли безпілотники і так далі. Тобто немає ніяких панічних настроїв, ну таких, які мали б супроводжувати це, і певних дій. Ми бачимо потім заяви, дивні заяви Піскова, що, ви знаєте, все буде так само, будемо в Кремлі приймати людей, ніяких змін у графіку. Тобто це говорить людина, яка завжди має казати, що це небезпека. Українці вже атакують Кремль, то певно будуть певні заходи безпеки посилені. Наприклад, там оточений простір, зменшена кількість людей, які можуть знаходитись на червоній цій площі і так далі. Тобто ми з вами бачимо відсутність повну абсолютно адекватної необхідної реакції на суттєвий, якби це був суттєвий інцидент. І це сьогодні точно фіксує, що до нас це не має жодного відношення. Це мало певні внутрішні потреби для реалізації наступних пропагандистських задумів. Перше, мобілізація населення. Ну, типа, давайте переходити на військовий час, на військові рейки, економіка, ви будете менше отримувати соціальних виплат, знову ж таки, вас будуть мобілізувати, знову ж таки, буде введений військовий стан у прикордонних територіях і так далі, і тому подібне. Друга складова – консолідувати еліту навколо Путіна. Дивіться, ну, вже Україна пробує атакувати навіть центри ключових міст. Давайте все-таки об'єднуватися, давайте ви не будете думати про певні, скажімо так, палацові перевороти.
Третя складова – трошки спробувати повпливати на наших партнерів. Ну і сказати, дивіться, бачите, вони вже атакують Кремль, це буде ескалація. Може, все ж таки ви не будете їм давати дальнобійні ракети, а головне, давайте ви їм не будете давати тактичну авіацію, ну ті ж F-16. Чому? Тому що тоді ми втратимо останній аргумент впливу – вбивство цивільного населення за рахунок балістики, за рахунок дронів і за рахунок авіаційних керованих бомб. Тому що вони відгонять нашу авіацію і будуть прикривати, вже остаточно закриють своє небо. Ну і нарешті психологічно спробувати повпливати на нас з вами, сказати, ну буде у нас акт возмездия через ядерну атаку на центр прийняття рішень, на Київ і так далі. Ну тобто достатньо банально, стандартно, але не спрацювало, тому що це виглядає достатньо все примітивно. І мені це подобається. Ви знаєте, Росія поступово обнуляє сама себе, доводить, що і пропагандистські вони виглядають нікчемно, навіть коли хочуть побудувати якусь конструкцію, бо тут дуже важливо зрозуміти наступне. Це ж викликало не панічні настрої, це викликало іронічні настрої у всіх. Михайло, тут декілька додаткових запитань. В версію, яку озвучив екс-депутат Госдуми, Держдуми Ілля Пономарьов, що це російські партизани, ви не вірите? Ви знаєте, це було спочатку, ну, як одна з таких робочих версій. Ну, тобто, це безумовно, Україна точно відразу, ми ж розуміємо, що ми робимо і навіщо робимо. І ми розуміємо причинно-наслідкові зв'язки, ми розуміємо, що це не зупинить війну, навпаки, спровокує подальші ескалаційні дії і так далі. Тобто, з військової точки зору нам використовувати це немає сенсу. І тому ми зосереджені на знищенні російських об'єктів на окупованих територіях, і ключовим сьогодні являється для нас півострів Крим, де стратегічні склади Російської Федерації. Ну і тобто паливні бази, до речі. Дуже важливо, чому сьогодні все горить паливне в Росії, тому що безумовно це суттєво буде зменшувати боєздатність російських. Ну, немає палива, очевидно. Тому, як одна з робочих версій, і це абсолютно нормальна версія, що все ж таки партизанський рух поступово нарощує свої можливості в Росії, і ми знову ж таки бачимо, що навіть в дальніх регіонах Росії те чи інше критичне інфраструктурне знищується. Це говорить про те, що поступово силова вертикаль дійсно втрачає контроль над російськими регіонами. І більше того, як будуть тактичні суттєві поразки Росії, ви побачите цього ще набагато більше в обсязі. Але, ви знаєте, і можна було б таку версію припустити, але коли ти дивишся вже, як це відбувалось, коли ти бачиш, які картинки вони показують з цієї дронової атаки, які коментарі дають і так далі, то ти розумієш, що немає поки що партизанського руху, який наносить удари по Кремлю, а є конкретна постановка, яку влаштували певні люди з оточення Путіна. Ну, вони є неадекватними, вони не розуміють, як це виглядає дико, да, як це виглядає смішно. Але хай вони це роблять. Це дуже гарно, тому що вони постійно, ви знаєте, що вони зробили дві речі? Дуже важливі. Перше, вони обнулили свою репутацію як людей, які гарантували безпеку остаточно, тому що вони показали, що навіть в центрі Москви, а це ви ж собі уявіть, ребів скільки GPS-глушилок там стоїть, скільки ПВО, вони навіть панцирі ці показували і так далі. Вони таким чином сказали, дивіться, навіть в центрі Москви ми нічого не контролюємо. І це супер, це для внутрішнього ринку Росії потужно. І друга складова, вони продовжують доводити зовнішнім, на зовнішніх ринках, що вони є повністю неадекватними. Тобто, якщо раніше на це закривали очі, да, ну тобто боялись Росію, то зараз кожен такий крок говорить, що це якісь інфантіли, які навіть якусь постановку не можуть нормально влаштувати. Просто хочеться зрозуміти основну мотивацію, для чого вони це зробили. Щоб скасувати парад на 9 травня, так ніби ж не скасували. Пісков сказав, що парад буде, Путін буде. Основна мотивація, вони ж якби думали як, це всіх налякає, і вони тоді скажуть, ну тепер ми можемо атакувати. А, ви маєте на увазі по типу підривів житлових будинків в Росії. Тепер ви нам нічого не можете сказати, якщо в нас будуть крилати ракети летіти в центр Києва, тому що вони перші почали. От це була ключова мотивація. Все інше – це похідне. Мається на увазі для внутрішнього ринку додаткова мобілізація, об'єдняйтесь на священну війну, вставай, страна огромна. Це для внутрішнього ринку, да, але це похідна. Перша – це виправдати можливі удари по центру, наприклад, Києва. Це, очевидно, по державним... Ну, Михайло, раніше їм не потрібні були жодні причини, починаючи з 2014 року, вони бомбили відкрито, закрито. Давайте тут правильно розставимо акценти.
вони атакували і постійно говорили, да, я маю на увазі з моменту повномасштабного вторгнення, вони атакували наші міста, але постійно говорили, дивіться, ми б'ємо виключно по об'єктам військовим, вони ж це говорили, да? Це вони говорили, знову ж таки, для зовнішнього ринку, щоб залишити собі якісь можливості для маневру. І потім говорили, що ми б'ємо, так, ми б'ємо по критичним об'єктам. Об'єктам критичної інфраструктури, бо начебто вона якраз і забезпечує можливість логістично підтримувати армію. А тут вони б сказали, дивіться, ми б'ємо конкретно в центр Києва, по конкретно державним інституціям, тому що вони перші почали. Це трошки інша мотивація. Вони б таким чином, потім, коли б їм закидали, що ви робите? Ви вже б'єте навіть ну по конкретним державним інституціям, вони б сказали, ні, це ж не ми почали, вони почали, ми маємо право на, як вони кажуть, возмездие, да? І таким чином вони хотіли б легалізуватись. Ви знаєте, от я зараз повернусь, щоб було зрозуміло. Ви завжди, пане Василю, шукаєте раціональне в Росії. Його немає сьогодні, вони в стані афекту. І вони приймають рішення, виходячи, дивіться, ну ми маємо ж якось легендувати, да? Легалізувати свої спроби наносити туди чи інакше удари. Ви говорите правильно, ви ж і так вже б'єте. Вже зрозуміло, що ви або програєте і будете за це в повному обсязі відповідати юридично, в тому числі і фізично, в тому числі. Або ви все ж таки зможете якось там втриматись, і тоді вам все рівно, ви як після 14-го року, чи після 8-го, чи після 15-го в Сирії не відповідали за ті військові злочини, які ви там чинили. Але вони продовжують думати, що треба якось легендувати. Легендувати, щоб потім сказати, якщо будуть певні йти юридичні слідчі дії, щоб сказати, так ні, вони ж перші почали і так далі. Вони живуть трошки інакше, вони ірраціонально мислять. Вони не розуміють, що все в прямому ефірі, і всі мотиви очевидні, і так далі, і тому подібне. Тому хай так роблять. Це дуже добре. Тому що вони підкреслюють свою, ще раз підкреслюю, інфантильність, неадекватність і афективність.